Німеччина дала принципову згоду на продаж газу Україні. Про це у Брюсселі заявив комісар ЄС з питань енергетики Гюнтер Оттінгер. Напередодні пізно ввечері з ним та представниками німецької компанії газотрейдера провів переговори міністр палива та енергетики України Юрій Продан. Європа допомагатиме нам урізноманітнувати газові поставки, адже російське паливо вже з квітня здорожчає до 380 доларів за тисячу кубів. До того ж, ймовірно, Москва скасує 100-доларову знижку, яку принесли харківські угоди щодо продовження перебування Чорноморського флоту у Криму. У Словаччини Україна хоче купувати до 10 мільярдів кубів газу на рік. Досі ми офіційно відмовлялися від такої пропозиції. Наступного тижня переговори продовжаться, договір можуть підписати у квітні, а технічно забезпечити реверсні поставки до кінця року. Ті ціни, які може нам запропонувати газотрейдер, який працює на прозорому європейському ринку, це буде ринкова ціна. Вона може коливатися в певних межах, наприклад, від 370, і ми говорили про це з РВЄ, доларів за тисячу метрів кубічних газу, до 400, скажімо так. Ми ведемо переговори зі Словаччиною останні 6-8 місяців. І є питання в технічній можливості, в часі, економіці, фінансах, у політиці. Наступного тижня ми знову маємо зустріч. Словацький уряд уже оголосив про готовність підписати угоду якомога швидше. Сподіваюся, що угоду підпишуть до кінця квітня, а технічні моменти вирішать до кінця року.